Вітаю всіх шанувальників орхідей. Доброго дня! Мене звати Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Сьогодні відео я хочу почати з того, що покажу вам деякі із своїх орхідей, які я запилив місяць тому назад. І ось дивіться результати місяця. Ось отака вже є коробочка. Ось на одній з орхідеїк, це розова ніжність. Ось на леодорці, ось на медузі зараз. Я вам покажу. Дивіться, ось такі дві насіннєві коробочки. Ось буде сформірована також і на ось цьому бусковому або розовому, хто як його називає, бігліпчики. Також із таких насіннєвих коробочок ще є на моїй улюбленій орхідейці. Ось дивіться, вже яка коробочка. І я, до речі, так і не знаю її назву. Я вже неоднократно звертався до глядачів. Будь ласка, допоможіть мені з назвою ось цієї орхідейки. Квітки тут невеличкі, десь приблизно 4,5-5 см. І дуже-дуже хочу знати, хто ж це така. Ну, а наші сьогодні дії будуть із ось цими орхідеями, малюками, які я буду пересаджувати, а також під час пересадки я буду відповідати на ті питання, які були під крайнім відео, і одне із тих питань було дуже цікавим. Я думаю, усім буде цікаво дізнатися відповідь на те питання, але ж все потроху. Отже, ось із оцих ось чудових малюків, які у нас підростають, мені треба сьогодні пересадити ось оцю не відерочка, як правильно сказати, горщик все ж таки, мабуть. І мені для цього буде треба для пересадки мох, стаканчики, звісно, фітодоктор з триходерміном. У мене вже готовий є маточний розчин і прибор по виміру ppm, бо якраз те цікаве питання, про яке я казав, і буде стосовно саме ppm фітодоктора триходерміна. Отож, перед тим, як почати їх пересаджувати, я хочу їх замочити на деякий час у все тому ж фітодокторі і триходерміні, про які я весь час кажу. Я десь 2 години назад зробив маточний розчин. Ну, ми ще будемо розбавляти його водою, і зараз я вам хочу показати, що у маточному розчині, бачите, кількість ppm зашкалює вище, ніж 4000. Отже, коли ми зараз доведемо до нужного об'єму, до літру, то цей показник повинен впасти. І він, як ви бачите, у нас упав до майже до 1500. Ну, якщо грубо, десь 1700-1750. Треба ополоскати. До речі, ось вода, яку я спочатку взяв, кількість ppm, поки я не додавав туди фітодоктор і триходермін, була 26. Ось дивіться, я пополоскав
вимірювач і кількість ppm відразу вже підскочила до 31. Ну, про це далі. Отже, зараз я прямо ось так от повністю замочу. Орхідеї, з якими нам сьогодні прийдеться працювати. І я хочу те ж саме зробити і зі сфагнумом, з яким нам прийдеться працювати сьогодні. Є тут голки, бачите, попадаються. Ну, поки що так. І час від часу я буду його перевертати. Ні, мабуть, прийдеться. Трохи я хотів залишити ще там на орхідейку, але, мабуть, прийдеться вилити все. Ну, нічого страшного. І десь на 30-40 хвилин я зараз візьму паузу. Але ви не переключайтеся, для вас це буде лише мить. Ну от, пройшло майже 50 хвилин. Орхідейки гарно пропиталися фітодоктором і триходерміном. І треба сказати, чому ще все ж таки вирішив сьогодні їх пересаджувати. Як ви бачили спочатку, то коли я крутив горщик, по краям горщика не видно було корнів. Деякі корінці зверху до гори торчали, але у посадці їх не було видно майже взагалі, там де один-два проскакували. Тож я розумію, що ситуація з корневою системою у цих малюків, ну ось, перші вроді так нічого, але давайте глянемо далі. І тут вроді так нічого. Ну, я думав, що буде набагато гірше. Ну, зараз будемо розбирати, і я впевнений, що не з усіма буде гарна ситуація, бо ж я бачу деякі і ось там два малечі, таких і вони згнивші. Тобто я трохи передержав їх у груповій посадці, і їх треба було пересаджувати трохи раніше. Хоча свій ефект ця групова посадка все ж таки дала. Коли орхідеї знаходяться ось у такій груповій посадці, то тоді включається природний інстинкт. Хто швидше обжене сусіда. І вони, намагаючись обігнати друг друга, щоб більше кожній із орхідейки досталося світла, наращували дуже гарно листочки. Ви бачите, що листя гарні, корінці, на жаль, є такі, що взагалі буде дуже складно. Ну, скажімо так, що винянчити їх ще можна, нічого страшного не трапилося. Ті, у яких корінці будуть гарні, я їх посажу вже в окремі посадки, а ті, у яких з коріннями я вже бачу дуже погано, я знов посажу у групові посадки, ну тільки не так от гуртом, що тут було більше 10 штук, мабуть, а там по 2, по 3. І поливи буду по цим орхідеям робити по листу. Мох, до речі, зараз я дуже гарно ось так от відіжму, для того, щоб мені було зручно з ним працювати. І заодно орхідеї якраз попадуть у таку посадку, що мох буде зволожений, але не мокрий. Якраз те, що орхідеям треба. Ну, я вже неодноразово робив цю пересадку. Я думаю, що хто на каналі давно неодноразово бачили, як я укутую малюків.
І поки я зараз буду займатися цією справою, я хочу все ж таки відповісти на ті питання глядачів, які залишили під крайнім відео. Відео це, до речі, вийшло зовсім недавно, 21 лютого, і воно, як ви бачите по назві, також про фітодоктор і триходермін. Тож, хто не дивився, будь ласка, переходьте, дивіться. І перший у нас коментар без питання був від відомої блогерки Марини Теліш, яка погоджується зі мною в усьому і пише, що вона також використовує ці фітопрепарати. Тож, хочу ще раз подякувати Марині. Вона іноді дає дуже корисні поради. Тож, досвіду в неї хоч відбавляй. Ну, а ми підійшли до другого питання, яке задала глядачка Альбіна, і яка питає: дякую, а можна замовити у вас Дарвіна? Я давно шукаю. Ну і трохи розчарую Альбіну, відповідь моя ні, тому що Дарвін в мене один, але в мене є дітки Дарвіна і кам'яної троянди, яких я вже на протязі останніх 2-2,5 місяців іноді виставляю у телеграм-каналі і продаю. До речі, посилання на цей телеграм-канал буде під відео. І якщо хоче хтось придбати малюків, запрошую на цей телеграм-канал, підписуйтесь, і я там планую, як тільки буде підвищення температури, то обов'язково викладу примерно десь 15-20 малюків, які вже підросли і яких я вже сміло буду відправити новим власникам. А Дарвін в мене знаходиться вже 3 роки. І я дуже сподіваюся, що в кінці кінців він колись видасть дітку. Але ж повірте мені, що вже, мабуть, десяток глядачів в мене питали саме за Дарвіна. І я всім поки відказав, тому що він в мене один, а продавати і обіцяти комусь, як би мовити, шкуру невбитого ведмідя я не буду. І наступне питання задала глядачка Олена: а ви малючків не продаєте? Так, як тільки що я сказав, малючків продаю у телеграм-каналі, тож запрошую всіх, будь ласка, переходьте, через деякий час обов'язково виставлю, і кожен зможе придбати того, хто йому сподобався. І переходимо до наступного коментаря. Глядачка Ольга: дякую велике за відповідь на мої питання. Тепер я також не буду боятися поливати квітучі орхідейки. Тож, про що йде мова знов, хто не дивився відео за 21 лютого, прошу переходьте, подивіться, і ви зрозумієте, про що йде мова. І наступний коментар також без питання. Глядачка Любов бажає здоров'я орхідей і гарного квітування. До речі, дуже дякую Любові за постійні коментарі і питання, які ви задаєте. Будь ласка, не зупиняйтесь, продовжуйте в тому же дусі. Ну, а в мене робота кипить, як ви бачите. Я зараз вже готую другу орхідейку для посадки. Ось дивіться, яким чином я це все роблю. Спочатку я прибираю все зайве, то, що згнило, то, що вже відмирає, щоб не було ніяких залишків. І ось так ось дуже обережно укутую у мох, мов би у ковдру,
Я думаю, що кожен колись закутувався. Ось таким чином я і орхідейки зараз окутую. І при посадці орхідей у моха я не жалкую. І посадки роблю, щоб моха у посадці було так дуже-дуже щільно. І наступне питання знов від глядачки Ольги. Доброго ранку, підкажіть, будь ласка, чи можна замінити фітодоктор фітоспорином? І відповідь буде, звичайно, так. Чому? Та тому що у фітодокторі, що у фітоспорині основна бактерія це Bacillus subtilis. Різниця там лише в титрах. Тож, звичайно, якщо у вас немає фітодоктора, його, звичайно, можна замінити фітоспорином. І наступний коментар від Наталки. Вітаю, дякую за інформацію. І можу тільки відповісти навзаєм. Дякую за перегляд і дякую за коментар. Дуже приємно, до речі, отримувати такі коментарі. І наступне питання від глядачки Ніни. Дякую за таку детальну інформацію, але в мене питання. 2 грама на 1 літр води, покупна очищена вода, але підвищується ППН. До яких показників допустимо для дорослих орхідей? І це якраз те саме цікаве питання, про яке я казав на початку відео. Тож, хто не зрозумів, про що йдеться мова, я спробую пояснити. Коли ми беремо, наприклад, в даному випадку покупну воду і кількість ppm, які ми заміряли ТДС метром, було 26. Коли ми додали туди, наприклад, мінеральне добриво, неважно, яке там азотне, фосфорне, калійне, звісно, ppm-ки піднімаються за рахунок того, що ми додали туди солі. І ось по тим таблицям, що я знаходив у інтернеті, то для малюків, скажімо, таких, як ви зараз бачите, кількість ppm должно не перевищувати, я зараз 100% не пам'ятаю, ну приблизно скажу, десь 100-150, мабуть, коли рослини такі вже підростки, скажімо, у розмірі 1,7-2,5, то вже можна підвищувати там до 250-350 ppm, і для дорослих там пороги від 600 чи 450 до 650, щось таке. Я зараз не пам'ятаю таблицю. Але сенс у чому? У тому, що якщо для дорослої рослини перевищити норму, наприклад, взяти там, що буде там 1500 ppm і палити тим добривом рослину, то ці солі з'їдять, листя, мабуть, ні, а корні з'їдять, дуже велика вирогідність того, що корні просто-напросто з'їдять ці солі. Так ось, як ви бачили на початку відео, я заміряв кількість ppm у розтворі фітодоктора і триходерміна. Коли був маточний розчин, то там зашкалювало за 4000, а ось коли ми вже довели по 2 грама на літр, і у нас 2 грама фітодоктора і 2 грама триходерміна, в нас вийшло 1750 ppm. Так ось, я коли перший раз, десь вже більше року назад заміряв, я також задався таким питанням, як задала глядачка Ніна. І я був в ужасі і думав, що ой, що ще наробив, що в такому растворі замочував посадки орхідей і в закритій системі, і в класичній, коли робив замочування горщика.
Тож, довгий час я шукав цю інформацію в інтернеті і нічого по цьому поводу не знаходив. І я тоді вирішив зателефонувати на завод-виробник і поспілкувався із головним агрономом Денисом. І він мені відповів на декілька питань. Так ось, коли я йому задав саме це питання про підвищену кількість ppm, звісно, він мені відповів, що на орхідеях, як я вже колись зазначав, що на орхідеях вони не робили дослідження і він не може мені відповісти, але на культурних рослинах такі дослідження завжди проводилися. Так ось, ще там він називав час, що десь там 8-10 років тому назад у них були випадки, коли дійсно ось таке перевищення ppm давало ожоги рослинам. Але це було виправлено вже давно. І зараз ці препарати, які виробляє саме цей виробник, вони є безпечними для рослин. Звісно, якщо дотримувати дозу, яку виробник зазначає. А ось що стосовно орхідей, він мені відповів, що раз вони не проводили таких досліджень, і в мене є сумніви, і я йому називав свої параметри, то він мені відповів, якщо ви дуже переживаєте, просто зменшіть дозу. Якщо у вас є, знову ж таки, цей ТДС-метр, який можна заміряти, просто робіть такі обробки фітодоктором і триходерміном не раз на 2 тижні і таким розчином, як вони зазначають на упаковці, а робіть менший, але частіше. Наприклад, кидайте не по 2 грама, як вони пишуть, а по 1 граму на літр препарата. І робіть це не через 14 діб, а через 7 діб. Але ж на той час я вже неодноразово користувався саме таким розчином, що я кидав 2 грама фітодоктора і 2 грама триходерміна на літр води. Тож, як ви бачили і сьогодні, я ось оцих малят замочив саме у такому розчину. І повірте мені, що нічого з цими малюками не трапиться. Тож, я роблю так, а вже вам вирішувати, як будете робити ви для своїх орхідей. І друге, що мені порекомендував головний агроном, це придбати такі препарати не у порошкообразному вигляді, якось в мене, а вони також продаються у звичайних бутилочках і в жидкій формі. І там він пообіцяв, що 100% кількість ppm при розчині у воді буде значно менше. Чому? Тому що у такому порошкообразному, яким користуюся я, там додано ще поживне середовище для того, що коли ми з порошку засипаємо воду, то це поживне середовище дає поштовх для цих бактерій і грибків, щоб вони ожили і щоб вони почали функціювати. А в жидкій формі там уже все воно готове. Але ж у сухій формі срок придатності, по-моєму, 2 роки, якщо я не помиляюся. А ось у жидкій формі термін набагато менший. Там чи 3, чи 4. Я не бачив, у руках, точніше, не тримав жидку форму, але мені чогось
Здається, ну, десь в інтернеті я таку інформацію читав, що там термін зовсім невеликий. І якщо у невеликих кількостях використовувати ці препарати, то купувати літровими бутилками чи півлітровими у жидкій формі, ну, це не зовсім економно. Тож, в будь-якому випадку вирішувати вам, як робити. Я вам показую, як роблю я. І я думаю, що ви вже будете самі приймати рішення, що і як робити вам з вашими орхідеями. Ну, а в мене вже пішли малята, ті, у яких корнева вже не зовсім гарна. І я на початку відео казав, що я буду робити групову посадку, ну вже не таку велику, а по 2-3 буду садити орхідейки. Ось дивіться, яким чином я це роблю. Отак, як я і перед цим, як у ковдру, укутав. І ось так ось, ну тут, бачите, є місто і на третю орхідейку. Зараз точно так же ж я возьму моха, але вже ви ж розумієте, що трохи менша кількість. І ось отам, де хоч трошки щось осталось з корінців і основу орхідеї, ось так от заматую і потихенечку ось так уставляю. І звісно, що ось отакі орхідейки, у яких не дуже гарно з корінцями, основні поливи будуть проводитися по листу. Тобто з пульверизатора зверху буду оприскувати кожного дня. І головне, щоб у мосі не було дуже багато вологі. Тобто орошати так, щоб так, мох був трішечки вологий, але з нього не текло. Як на початку, пам'ятаєте, я вижимав з моха воду. Звісно, до такого стану поливати не треба. Ну, а наші малята вже закінчуються. Осталась парочка. І може ще я зараз встигну останнє, мабуть, запитання. Дякую, Станіславе. За вашими підказками я вже почала користуватися цими препаратами, але я просто поливаю проливом. Це, мабуть, не дає певного результату. Я не знаю, може я помиляюся, але в мене таке враження, що після використання цього препарату листочки ті, що були жовтуваті, почали набиратися темного кольору. Чи може так бути? І це питання прозвучало від глядачки Єлени. Тож, перша відповідь по поводу пролива. Якщо ви пролили і ця вода, ну цей розчин, яким ви проливаєте, він хоч якийсь час постояв у посадці, а не стік одразу, то, звісно, користі буде від такого проливу більше. Але якщо ви пролили і вода одразу стекла, то, звісно, що бактерія, що грибок не вспіли гарно зачепитися за посадку і, звісно, користі буде менше. Ну, а що стосовно листочка, чи може так бути, я не можу вам відповісти. Ну, в моїй практиці, якщо листочок вже починав жовтіти, ну, і я обробляв його, наприклад, тим же ж фітодоктором і триходерміном, то він на якийсь час міг просто зупинити подальше пожовтіння. Ну, а щоб він прямо позеленів, ну, я такого не пам'ятаю. Хоча я не буду казати, що такого не може бути, може і може бути. В моїй практиці такого не було. Тож, моя робота вже підходить до завершення. Зараз я ось отак от зберу всіх малят докупи. І, звісно, зараз я вам хочу показати тих малят, яких я десь приблизно 2-3 місяці тому назад ось так от висаджував.
одну хвилиночку. Зараз я вам ще покажу тих, яких я ось буду наступних. Ось так от розсаджувати, бачите, в звичайному 50-грамовому стаканчику. І ось ті малята, яких я десь приблизно 3 місяці назад розсаджував, дивіться, у якому стані зараз. Дуже подобається мені, як вони розвиваються. Я розумію, що, звичайно, якби було побільше сонячного світла, не прямого, звісно, а розсіяного, то вони б, звичайно, росли скоріше, але ж приходиться за допомогою ламп. А в лампах люксів, люменів, звичайно, набагато менше. Ну, нічого страшного. Тож, я думаю, що я відповів на саме головне, саме цікаве питання останнього відео. І, звичайно, запрошую вас на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а сьогодні я буду вже завершувати і, звичайно, пропонувати вам поставити лайк, поділитися відео зі своїми друзями. І, звичайно, побажати вашим орхідеям скорішого росту і гарного квітування. Всім пока!